У автопарку швидкої допомоги області поповнення. 8 нових автівок для потреб медиків придбали у складчину з обласного та місцевих бюджетів. Таке оновлення рухомого складу відбулося вперше за 5 років існування Центру екстреної медичної допомоги. Де працюватимуть нові швидкі, дізнавалася Яна Лимаренко. У апаратурі основної не було. Дефібрилятори, сторі, які ще заряджалися від розеток і срок дії їх уже давно вийшов. Медики з Чигиринщини Микола Хвильовський перевіряє швидку, на якій рятуватиме невідкладно хворих. Каже, майже всі автівки на його підстанції старі та без необхідної апаратури. Якщо взяти ті, що були в нас у УАЗі, то там немає нічого такого. В машині є дефібрилятор з монітором, в машині є апаратура для подачі кислорода, апаратура для контролю давлення і контролю пульсу. Також сумка, в сумці знаходяться медикаменти для надання медичної допомоги. Загалом придбали 8 автівок для 7 районів області. Звикає за кермом нової швидкої водій Олександр Згуря. На цій швидкій він працюватиме на Золотоніщині. І ми відповідаємо за людей, за больних, тих, що веземо хворих, і фельдшерів своїх. Як добратися хоча б до того чи іншого села, хоча б до села, де центральна дорога, то, звісно, швидше, як на УАЗі або навіть на тій самій газелі. Всього в області 120 автомобілів швидкої із необхідних 150. Ще 4 десятки підлягають списанню. А от поповнення в автопарку не було уже 5 років. Ми маємо 14 автомобілів швидкої допомоги, із них 3 автомобілі «Пежу», які ми отримали в 2014 році, а решта – це УАЗи і газелі. Швидша бригада зможе доїхати на виклик до потерпілого чи хворого і швидше надати йому медичну допомогу. І від того, яке обладнання в автомобілі, також залежить якість надання допомоги. Придбані автомобілі будуть обслуговувати ту громаду чи місто, які виділили кошти. Один реанімобіль вартує понад 2 мільйони гривень. Придбано 8 автомобілів. Це вперше за все існування центру. Значить, придбані вони на умовах співфінансування між обласним бюджетом і місцевими бюджетами. Комплектація відповідає ДСТУ тип Б, тобто це все необхідне для надання екстреної допомоги пацієнтам і для транспортування його між закладами охорони здоров'я. До новоріччя новенькі автівки вже поїдуть рятувати пацієнтів. Яна Лимаренко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.